Чи існує, зустрічали армування бетону нержавійкою? Чи є випадки, воно може бути необхідне? Так, є армування бетону, зона перехода, там, де ви переходите з холодної в теплу зону. Наприклад, армування балконної пліти або пліти тераси. Там дійсно використовується нержавіюча сталь, тому що вона в два рази менше проводить тепло в порівнянні з чорним металом. Все. В інших випадках немає ніякого сенсу використовувати нержавійку. Тобто нержавійка – це лише місця анкерування, там, де ми не можемо обстежити, там, де ми не бачимо, як воно працює. В нормативах, наприклад, закладено, що анкерування для обліцювальної цегли повинно бути з нержавіючої сталі. Як вам? Так, так, так. І що, ви робите з нержавіючої сталі? Ага, так, да, так. Да. Розповідайте. Максимум оцинковка. Максимум. Або гібкою зв'язкою, стеклопластикою. Теж, до речі, непоганий варіант. Стеклопластикова зв'язь. Там немає ультрафіолету, там немає піска з вітром. От, і вона доволі довго може прослужити як альтернатива. От, а от в анкеруванні – ні. Я би, от балконної пліти або терасної пліти, я би все ж таки закладав нержавіючу сталь. Я закладаю шпільку з нержавіючої сталі, і я розповідав про це, коли було питання, як ми монтуємо рельєти або якісь там кондиціонери на фасад, коли у нас доволі товстий утеплювач. І я казав, що я використовую шпільки з нержавіючої сталі. Я вклеюю її на хім анкера і поліпропіленову трубку. В інших місцях виконувати з нержавіючої сталі нема сенсу. Наприклад, бетонні доріжки, котрі я от собі роблю за потреби, я останні рази використовую зверну оцинковану сітку. От так от. Чудово працює. Достатньо. Там не треба нержавіюча сталь.